Вибух потужний. Я була в хаті, в тій кімнаті, в дальній. А ми ж харків'яни, ми ж читаємо завжди. Летять, летять. Я читаю, що пишуть КАП, Салтівський район. Закрила вуха. Думаю, може пронесе, не пронесло. Посипала штукатурка, чую вікна. І двері не могла вийти. Через вікно вилазила, бо сусіди почали кричати, що горить. Я думала, хата горить. Дополнение.